Вітаю про основні події сьогоднішнього дня, а також тижня, розкажуть журналісти СТН і я, Ростислав Сухачов. У випуску ви побачите. Пекельна фаза протистояння. Кіоскери перейшли від блокування магістралей до підпалу комунальної техніки. Я звертаюся до Київської міліції навести порядок. І всі люди, які задіяні в пришиванні МАФів, ті, хто нарушує закон, повинні бути привлечені до відповідальності. А під час демонтажу паркану на незаконному будівництві по вулиці Волгоградській взагалі фігурувала зброя. Міська влада посилює контроль за проведенням гідравлічних випробувань та ліквідацією аварій. У нас за законом 2 тижні на випробування, плюс 3 дні на ліквідацію аварії на мережах гарячого водопостачання. Чому не завжди вдається вкластися в такі терміни? Київ готує освітні заклади до нового навчального року. Зокрема, 168-му школу адаптують для дітей з особливими потребами. Ми віднайшли кошти у розмірі майже 1 мільйон гривень. І сьогодні ще в комісіях Київської міської ради обговорюємо можливість ще додаткового фінансування на 500 тисяч гривень. Умови для особливих дітей готують і в дитячих садочках, в деяких побували СТН. Сьогодні Україна відзначає День Конституції. З нагоди 19-ї річниці основного закону сотні киян, президент України, прем'єр-міністр, київський міський голова, урядовці та парламентарії поклали квіти до пам'ятника авторові першої Конституції гетьману Пилипу Орлику. Мер Києва Віталій Кличко, вітаючи киян та всіх українців зі святом, зазначив, що Конституція – це один із символів демократії, навколо якого об'єднуються українці, особливо у такі складні часи. Захищаючи свої конституційні права, українці об'єдналися під час Революції Гідності, наголосив Віталій Кличко. У свою 19-ту річницю Конституція України переживає вже 6-ту хвилю вдосконалення. Цього тижня Конституційна комісія затвердила проєкт кардинальних змін до основного закону в частині децентралізації влади, врахувавши висновки Венеціанської комісії. Президент Петро Порошенко наступного тижня має намір внести їх на розгляд Верховної Ради. На думку глави держави, децентралізація є визначальним кроком, який наблизить владу до людей, зробить її більш ефективною і є потужним щепленням від тоталітаризму та авторитаризму, розосереджуючи владу між тисячами громад різного рівня. Водночас, за словами Порошенка, децентралізація не має нічого спільного з федералізацією. Оборона, зовнішня політика, забезпечення суверенітету та неподільності України залишається за центральною владою і президентом. Українська Конституційна комісія за підтримки Європейської і Венеціанської комісії ухвалила мудре і відповідальне рішення, надавши можливість мені, як президенту країни, як гаранту Конституції, конституційних прав і свобод, надала Конституційному суду і Верховної Ради притягати до відповідальності ті ради, які, не дай Боже, согрішать сепаратизмом і створять загрозу територіальної цілісності нашої держави. І в таких випадках я, як президент, негайно можу призупиняти ради, Конституційний суд надає правову оцінку, а парламент призначає дострокові вибори. До Дня Конституції в Києві встановили новий рекорд України. На Михайлівській площі 102 учасників акції впродовж 15 хвилин синхронно читали статті Конституції. Громадські активісти роздали присутнім аркуші з текстом перших розділів основного закону України. В Національному реєстрі рекордів запевняють, серед 2000 раніше зафіксованих перемог ця найвизначніша. Сотня людей, наших земляків, співгромадян, українців, чітко і дуже, знаєте, так емоційно прочитала статті Конституції України. Це приклад для всієї України, я думаю, що і для багатьох країн, які зараз дивляться на Україну як на джерело того, чогось нового, особливо країни пострадянського простору. Конституція України – це дуже важливий документ, дуже гарний документ, в якому всі наші права вписані. Я хочу так відзначити цей день. Це почаще. Почаще було. Це дуже гарно. Я дуже люблю. Я надіюсь, що в нас, особливо Київ, це буде на всю Європу як образець, як зразок самої красивої держави України.
Холодна війна власників незаконних МАФів перейшла у пекельну фазу. Цього тижня вони спалили евакуатор, залучений до демонтажу та перевезення кіосків на штрафмайданчик. Мер звернувся до міліціянтів, аби ті нарешті почали реагувати на ситуацію. Тему продовжить Світлана Жайворонок. Це те, що залишилося від евакуатора, який знімав незаконні кіоски з насиджених місць на Васильківській. Як виявилося, погрози мафійців про знищення не були голослівними. Вона була облита бензином на другій стоянці, і після цього її перевезли на цю стоянку, і тут вона ночі була сожжена, по факту. Тобто, видимо, машину ввели, також по нашій інформації, ще кілька днів назад сообщали о том, что искали некие люди, представители криминалитета, людей, которые готовы сжечь технику за $1000. Перетворювати місто мафів на місто парків та скверів стає чимраз проблемніше. Жодне знесення кіосків не обходиться без жорсткого опору з боку їх працівників та власників. Я говорив, обращався до Київської міліції, при демонтажі мафів прорізали колеса техніки, обливали машини бензином, угрожали фізичною розправою. Я обращаюсь до Київської міліції навести порядок. И все люди, которые задействованы в крышевании мафов, те, кто нарушают закон, должны быть привлечены к ответственности. Для нас, по сути, противостояние с мафами действительно является противостояние с криминалом. По той причине, что все незаконные мафы либо принадлежат криминалу, либо пользуются крышеванием криминала. И задача криминала – противостоять городу в противостоянии с борьбой с незаконными мафами. То, что от нас требуют киевляне. За травень у столиці демонтували 300 кіосків. Цього місяця вже 350. І жодні залякування не зупинять владу у прагненні зробити Київ красивим і безпечним. Мы делаем все для того, чтобы малый бизнес развивался, но исключительно на законных основаниях. Те мафы, которые не платят в бюджет, те, которые не уплатили ПВУ-сись, те, которые находятся на красных зонах, стоят без разрешительных документов, будут демонтированы. И здесь компромиссов мы не будем рассматривать. Законні мафи, що розташовані згідно з комплексною схемою і мають всі дозвільні документи, чіпати не будуть, запевняє мер. Власникам незаконних пропонують альтернативні місця для розміщення кіосків. Однак ті, як виявилося, готові йти на кримінал заради грошей. Світлана Жайворонок, Євгеній Тур, телеканал Київ. Забудовник проти комунальників і місцевих мешканців. Під час демонтажу паркану на незаконному будівництві виникла сутичка. Власник будівлі на колись орендованій території навіть погрожував зброєю. Понад рік ця ділянка не дає спокійно спати мешканцям Волгоградської вулиці. Кажуть, незаконна забудова в прямому сенсі зруйнує їх життя, адже тут будувати не можна. Тут спочатку було озеро, потім була насіб, а потім ставили дома. Два дома, 37-й і 39-й, повинні були поставити в місті, але не змогли, тому що між ними оползень. Там за домом 3 метри сползає оползень, це оползнева територія. Він сползає в яр. Однак те, що новобудова може сповзти у яр, не зупинило забудовника ТОВ «Вагро». Мало б зупинити рішення Київради про розірвання договору оренди земельної ділянки. Але Вагіф Абдулаєв, власник будівлі, уперто відмовлявся прибирати паркан. Тому місто вирішило йому допомогти. Ми виконуємо волю громади, ми демонтуємо незаконний забор, на який на даний момент немає ніяких оснований тут знаходитися, ісходя із требування місцевих жителів. К сожалению, застройщик тут бігав і угрожав оружием. Коли комунальники почали демонтувати паркан, представники забудовника спробували чинити опір. Почалася сутичка, проте ініціаторів швидко заспокоїли, пообіцявши написати заяву до міліції. Незважаючи на бійку та навіть погрози зброєю, комунальники паркан таки демонтують. Розлючений забудовник не припиняв спроб перешкодити комунальникам, та й наявність зброї заперечував. Ніяких рішень немає, тут по безпреділу зносять все. Не можуть такого. От представники влади, ми внутрі розбирались 2 години, їм доказали, що їх дії незаконні. Є сесії Київради, де чітко написано, що договір оренди анулюється. Ви зражали людям? Ні, звісно. Проте, коли представники Київблагоустрою продемонстрували фото, на якому Валів стоїть з рушницею, чоловік змінив свої слова. Це цей чоловік? Да. Це ви? Да. З оружием? На своїй території. З оружием? Да. З оружием? А 50 чоловік тоді на мене? Ні, не угрожав. Втім, близько 50 людей стали свідками інциденту і охоче розповідали, що і як було. В якийсь момент він заскочив за територію забору і, ну, я не знаю, помпове ружьо. И просто приставил человеку, он стоял, сварщик, он просто приставил к голове. Хорошо, что он не нажал на курок. Міліціянти, які приїхали на місце події, спілкуватися з пресою відмовилися. Вже згодом на сайті столичної міліції з'явилося повідомлення, що в одного з учасників інциденту вилучено предмет, схожий на зброю, який він демонстрував під час конфлікту. Встановлено, що на зброю є необхідні дозволи. За цим фактом проводиться перевірка. Ярослава Ковтун, Роман Тимошевський, телеканал Київ.
На Русанівці демонтували чергову незаконну газову заправку. Це вже 9-й об'єкт, який місто визнало потенційно небезпечним та терміново ліквідувало. Як все відбувалось, бачили наші кореспонденти. Відсутність документів, неналежно оформлена земельна ділянка, сусідство із житловим масивом та зоною відпочинку. Усі ці порушення виявили на газовій заправці на вулиці Ентузіастів 1/2. Ця заправочна станція не введена взагалі в експлуатацію. Тобто взагалі не зрозуміло, чи витримані будівельні будь-які норми при її будівництві. Друге, і дуже важливе, що немає дозволу Держгірпромнагляду на експлуатацію саме цього обладнання, яке використовується. Не зрозуміло, який технологічний процес використовується при заправці автомобілів. Це не єдині зауваження до газового комплексу, адже, за словами рятувальників, цистерна розташована надто близько до готельного комплексу та поруч із житловими будинками. Ви бачите, що менше 100 метрів відстань від даного газового комплексу до перших житлових будинків. Ці порушення можуть привести до того, що ми отримуємо непідконтрольний вибрас газу, який може привести до взриву в зоні відпочинку та біля жилих масивів. Тож заправку одразу внесли у список на терміновий демонтаж. Не погоджується з вердиктом власниця АЗС. Пані Олена пояснює, на цьому ринку працює близько 10 років. Каже, на заправку усі дозволи є. Все дозвольные документы были предоставлены в КМДА. О том, что они говорят, что это незаконная заправка, у автостоянки есть землеотвод. И я стою на территории автостоянки. Я плачу акцизный сбор, я плачу НДС. У меня достаточно большая прибыль. Я це все провожу совершенно законно. У місті ж заперечують, документів не бачили. А отже, вже другий місяць заправка працює нелегально. Міський голова Віталій Клишко зазначив, це не єдиний випадок, адже з 380 газових АЗС столиці незаконних понад 200. Ми повинні всі працювати виключно з законів. І у нас випадків дуже багато, коли газові заправки стоять біля будинків, біля дитячих садків, не маючи жодних документів. І не дай Бог, така ситуація, як буде, як в Василькові, хто буде відповідати? Тому що у нас є всі підстави і приписи МЧС для того, щоб забезпечити безпеку киян. І це є пріоритетом. Поспілкувавшись з мером, власниця самостійно прибрала газову заправку. Я пригнала маніпулятор і хочу тепер забрати своє обладнання. Мені прийдеться шукати нові місця. Своєю чергою Віталій Клишко зобов'язав комунальників попереджати підприємців про демонтаж, аби усі вони могли власними силами вивезти своє обладнання. Розмовляємо з власниками, щоб вони власними силами їх забрали. Якщо дій ніяких не буде, ми будемо вже вимушені це зробити, щоб не допустити ні в якому разі, якщо нема дозвільних документів, щоб, не дай Бог, стався вибух чи пожежа і могли постраждати люди. Загалом це вже 9-та заправна станція, яку місто визнало потенційно небезпечною та першочергово демонтувало. До кінця місяця мають ліквідувати ще 5 незаконних газових АЗС. Олександра Роздорожна, Данило Городецький, телеканал «Київ». Понад 1000 столичних будинків нині без гарячої води. Комунальники кажуть, що через гідравлічні випробування та пориви під час перевірки мереж. Ліквідувати усі аварії швидко неможливо через їхню велику кількість. Проблему досліджували наші кореспонденти. Будинок на вулиці Глінки 5 – понад місяць без гарячої води. Зникла вона у травні після того, як «Київенерго» провів гідравлічні випробування їхньої мережі 61-го року побудови. А далі – майже детективна історія. Мали пошкодження в бойлері. Пошкодження було ліквідоване, але після цього мав факт крадіжки елементів бойлера, була порушена автоматика. Ми це також залагодили. Після повторного пуску мали два повторних пошкодження. Ремонтні роботи досі тривають, бо бригади спрямовують перш за все на об'єкти, де живе більше споживачів. Проте тут обіцяють справитися за кілька днів. Частину труби замінять новою. КМДА закликає «Київенерго» залучити до робіт додаткові ресурси, аби прискорити подачу гарячої води. У нас за законом 2 тижні на випробування, плюс 3 дні на ліквідацію аварії на мережах гарячого водопостачання. От фактично ми маємо 18 днів. Ми бачимо, що зараз по багатьох об'єктах в місті цей термін значно перевищений. Така ж ситуація і в будинках номер 23 та 25 на вулиці Мартиросяна. 40-річна мережа теж не витримала гідравлічних випробувань. Пориви у двох місцях. Комунальники обіцяють завершити роботи за 2 дні. Влада – жорсткий контроль. Мер міста доручив контролювати кожну адресу, кожне пошкодження –
тому що ми не можемо перевищувати терміни, які допущені, да, відповідно до законодавства, і подавати гарячу воду в будинки якомога скоріше. Там, де завершується випробування, там, де виконуються роботи. Аби таких аварій було менше, треба міняти зношені труби на нові хоча б по 200 кілометрів у рік, кажуть у «Київенерго». Однак грошей на це бракує. Із 240 мільйонів гривень інвестиційних коштів компанії більшу частину цьогоріч витратять на встановлення будинкових лічильників тепла. На тепломережі спрямують ті, що залишаться. Ті гроші, які в нас залишаються в інвестиційній програмі, це біля 50 мільйонів, ми плануємо використати на реконструкцію 9 ділянок теплових мереж. Це близько 30 кілометрів теплових мереж, де будемо застосовувати сучасні технології, попередньо ізольовані металеві та попередньо ізольовані пластикові труби. Термін їх експлуатації більше 50 років. Тому поки ефективнішого методу перевірити і відремонтувати найвразливіші місця теплових мереж, ніж гідравлічні випробування, енергетики не мають. Кажуть, краще вже влітку потерпіти без гарячої води, аніж взимку залишитися геть без тепла. Столична влада також спростовує чутки про те, що гаряче водопостачання відсутнє через економію газу. Жодного відношення до газопостачання проблеми з гарячою водою не мають. Всі котельні працюють. Єдина причина – це проведення гідравлічних випробувань і аварії, які відбуваються після цих випробувань, і, звичайно, час, який потрібен на їх ліквідацію. Тим споживачам, які не отримували гарячу воду, плата за послуги не нараховуватиметься. Світлана Жайворонок, Денис Кладов, телеканал «Київ». Замість імпортного – якісне вітчизняне. У Києві стимулюватимуть розвиток столичної промисловості. Відповідну угоду про співпрацю підписали підприємці та керівники міста. Як підніматимуть виробництво – у нашому сюжеті. Одяг, поліграфія, продукти харчування, ліки, прилади, будматеріали, військове спорядження – усі ці товари не іноземних компаній, а столичного виробника. Близько півсотні київських підприємств з усіх районів міста презентують свою продукцію. Зараз ми зустрічалися з представниками виробництв, які є у Києві. В Києві біля 700 підприємств, київських підприємств. І, на жаль, тенденція, яка спостерігається останній час – це падіння виробництва, падіння доходів, безробіття, тобто скоротилась кількість людей, працюючих в цих підприємствах. Ми розуміємо, що це ситуація, економічна ситуація, дуже складна ситуація. Зараз розпілкувалися на тему, яким чином ми можемо знайти виходи з цієї ситуації, яким чином ми можемо підтримати київських виробників. Як стимулювати розвиток столичної промисловості, обговорюють на розширеному засіданні Ради директорів підприємств. Віталій Кличко зазначив, місто повинно не лише підтримувати успішні підприємства, а й сприяти створенню нових, адже це додаткові робочі місця і податки до бюджету. До того ж, одне з основних завдань – виробництва конкурентоспроможної продукції. Ми працюємо в риночних умовах. І та продукція, яка є, вона повинна відповідати двом ключовим критеріям – якості і ціні. І в цьому напрямку це два ключових сегмента, від яких ми повинні далі рухатися. Крім того, підприємства мають налагодити ефективну систему маркетингу, аби вдало конкурувати з іншими компаніями. В штатному розписанні цих компаній, наших производителів, немає, скажімо, достатньо ефективних менеджерів по продажам, маркетингових менеджерів. Вони не придають цьому достатньо значення, хоча, на мій взгляд, це дуже важливо. Ми в Києві внедрили електронні закупки. Це важливий фактор. Я вважаю, що і тендери всі повинні бути абсолютно прозрачні. Найголовніше, не самі тендери, а іменно технічні завдання на тендери повинні бути публічні і прозрачні. За результатами спільної роботи під час наради керівники міста та підприємці підписали угоду про об'єднання зусиль щодо розвитку внутрішнього ринку. Зокрема, документ передбачає підтримку вітчизняного виробника, формування переліку промислової продукції для потреб міста, залучення інвесторів. Задача сьогодні і совету директорів, і міської адміністрації все-таки добитися, щоб покупка йшла отечественной киевской продукции, конечно, эта продукция не должна уступать по качеству иностранной. Как только загрузили предприятие, сразу увеличилась и зарплата у людей, и налоги увеличились, и все хорошо. Відчути результати співпраці міста та промисловців зможуть і кияни. Підприємці запевняють, зі збільшенням обсягів випуску столичної продукції і ціни стануть доступнішими. Олександра Роздорожна, Євгеній Тур, телеканал «Київ».
За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, 11 бійців поранено. Ситуація в зоні проведення АТО залишається складною, проте контрольованою, повідомляє штаб. За тиждень в середньому бойовики щодня здійснювали близько 80 обстрілів українських позицій та населених пунктів. Загалом за 7 днів зафіксовано 540 випадків порушення умов припинення вогню з боку бойовиків. З них понад половину в районі Донецька. Тільки сьогодні вздовж усієї лінії розмежування сталося близько 30 випадків збройних провокацій проти сил АТО. Вночі кремлівські найманці нанесли потужний артилерійський удар із заборонених гаубиць калібру 152 мм по наших захисниках, які несуть службу неподалік населеного пункту Дружба. Також 20 реактивних снарядів реактивної системи залпового вогню «Град» з тимчасово окупованих територій вдарили по Нижньому, що на Луганщині. Впродовж дня противник активно бив із 120-мм мінометів на всіх напрямках. Зокрема, по наших позиціях на підступах до Пісків, Опитного, шахти Бутовка і Верхньоторецького, що неподалік Донецька, а також в районі Маріуполя, по Гранітному. А по Золотому та Опитному російсько-терористичні збройні угрупування гатили з танків. У Києві перебуває близько 100 тисяч вимушених переселенців зі сходу країни та Криму. Тимчасові притулки, переповнені днями в столиці, відкрили новий. Приміщення знайшли в дитячому садочку на вулиці Каштановій. Там переобладнали кімнати, закупили побутову техніку та меблі. Кілька родин вже обживаються в тимчасовій оселі. У новій оселі переселенців зі сходу по-домашньому затишно. Кімнатами ширяться аромати свіжої випічки. Такий пірог і ватрушечки теж. В Києві цей притулок для переселенців не перший. Тетяна з дитиною покинула домівку ще рік тому. Обстріли Донецька застали її на іншій війні. Особистій з онконедугою 8-річного сина. Перший час перебувала в лікарні, потім переїхали в переповнений центр для переселенців. Жалі з одним чемоданчиком. Потом пока еще было все хорошо, нам кое-какие вещи сюда пересылали родители, потом уже все закрылось и уже нет возможности что-то куда-то отправить. Ну, я боюсь, честно, я сама боюсь, за ребенка, неизвестно какая шальная пуля, что там будет. Сусідка Тетяни Марина в столиці січня зволікала до останнього. Однак під час чергового обстрілу рідного Дзержинська таки наважилися на переїзд. Думала ненадовго. Планували виїхати тільки на 2 тижні, але, к сожалению, было затишье, уже думали возвращаться, но опять возобновились боевые действия, хотя и перемирие, но все равно есть обстрелы, поэтому мы еще здесь остались. Пундиками господині пригостили гостей – мера Києва Віталія Кличка та посла США Джефрі Паєта. Цей прихисток влаштовано спільними зусиллями влади Києва та Американського агентства з міжнародного розвитку. Для переселенців обладнали 10 житлових кімнат, 4 санвузли та 3 кухні. Одночасно у центрі можуть мешкати понад 30 осіб. Робимо все для того, щоб як можна краще зробити умови для тих, хто вимушений зараз покинути своє житло. Розуміємо, що дуже тяжко зробити ті ж самі умови, як вдома, де люди вже звикли жити. Ми намагаємося зробити все для того, щоб люди почували себе комфортно. Я схвалюю роботу київської влади і злаштування цих родин у центр. Я дуже радий, що Американське агентство з міжнародного розвитку змогло долучитися і підтримати ці зусилля. Переселенцям притулок надають на 3 місяці. За цей час люди зможуть знайти собі роботу та ліпше житло. Поки вони знаходяться тут, соціальні працівники мають допомогти людям або влаштуватися на роботу, знайти місце, де вони будуть орендувати житло або в подальшому проживати. Максимально допомогти стати на ноги. Звісно, на вулицю ніхто нікого не виселятиме, але прохання до сімей з дітьми, щоб вони так само шукали роботу. А маленьким переселенцям потрібні додаткові місця в дитсадках. Для цього міська влада також залучає позабюджетні кошти. Нові групи розмістять звільнених від орендарів приміщеннях. Залишається тільки зробити ремонт. Коштом гранту на 5 мільйонів євро від німецького уряду. Міський голова разом з Українським фондом соціальних інвестицій, що представляє інвестора, свої плани закріпили підписанням угоди. З боку Німеччини це внесок у розвиток дружніх приязних стосунків з Україною. Це також і внесок в соціальну стабільність і добробут країни, які є важливим і для всієї Європи. Ми дуже вдячні уряду Німеччини. Я звернувся за допомогою. Нам відгукнулись. Ми впевнені, що з допомогою цих грошей ми зможемо зробити ремонт і зробити ще додаткові місця для декількох тисяч
діток. Кошти надаватимуться безпосередньо підрядником. Контролюватиме хідремонти незалежний архітектор, найнятий інвестором. Він слідкуватиме і за якістю, і за технічним станом робіт. Буде місце і фінансовому аудиту. Зараз проект лише на етапі старту, та з роботами, кажуть, не затягуватимуть. Поки що ми проводимо підготовчу роботу. Ми зібрали заявки приблизно 40 дитячих дошкільних закладів. Ми налаштовані на те, щоб цієї осені вже мати результати, вже відкрити декілька таких розширених закладів і десь протягом, мабуть, року в основному завершити цю програму. Першою хвилою проєкту передбачено відновити 15 груп у 4 дитячих садках. Разом з Києвом у рамках цього проєкту за реконструкцію дитячих садочків візьмуться і львів'яни. Та обсяги роботи значно менше. Ремонтуватимуть лише 2 об'єкти. Тим часом коштом міського бюджету в дитячих садочках столиці проводять ремонти кімнат, добудовують і 2 нових заклади. Все це дозволить за рік скоротити чергу до дитсадків на третину. Івана Біличенко, Денис Кладов, телеканал Київ. До початку нового навчального року ще 2 місяці, міська влада вже почала перевіряти готовність освітніх об'єктів. Інспектують кожну школу і садочок, аби з'ясувати, як просуваються ремонтні роботи і де потрібна допомога. У 168-й столичній школі будують ліфт. Тут він потрібен як повітря, бо майже чверть учнів – діти з особливими потребами. Чимало з них пересувається тільки на візках. Інженери зробили обстеження і прийшли до висновку, що можна зробити лише зовнішній ліфт. Ви на другому поверсі побачите, там буде в'їзд на другому поверсі замість вікна зроблений. Це найбільша школа столиці, де в класах разом зі звичайними учнями освіту здобувають діти з ДЦП. Для них і особливі умови – спеціальні поручні, безбар'єрні туалети, пороги у дверях та умивальники, також розраховані на візочників. І це лише частина того, що зробили за бюджетні гроші Києва. Ми віднайшли кошти у розмірі майже 1 мільйон гривень. І сьогодні ще в комісіях Київської міської ради обговорюємо можливість ще додаткового фінансування на 500 тисяч гривень для того, щоб підготувати цю школу до 1 вересня. До оновлення школи долучився і уряд США. Їхнім коштом застарілий актовий зал перетворили на сучасний, обладнавши акустичною апаратурою. Але головне тут – пандуси, щоб діти з обмеженими можливостями стали активними учасниками будь-яких заходів. Справа в тому, що в колективі здоровому діти розвиваються набагато швидше і забувають навіть, що вони не можуть рухатися. І дуже часто на цьому підсвідомому рівні не зрозуміли, чому діти починають рухатись, ставати з колясок. Такого капітального ремонту школа не бачила майже 40 років свого існування. Американські спонсори вирішили ще й утеплити заклад, закупили найсучасніші протипожежні матеріали. До холодів готується і дитсадок номер 590. Зекономити на опаленні допомагають турецькі благодійники. За їхні гроші, а також батьків, ремонтують весь садок, бо тут виховують 221 дитину з порушенням опорно-рухового апарату. Ми плануємо на вересень відкрити групу з особливими вадами дітей-колясочників, які потребують особливої уваги і особливого приміщення. І тому ми зараз робимо ремонт для таких дітей, які самі не рухаються. А це вже звичайний садок номер 581. Лише зараз він заграв яскравими барвами, а рік тому виглядав зовсім інакше. Рік тому я була в цьому дитсадку, і тут було просто жахливо. Тут були обдерті стіни, тут були дуже низькі стелі, тут ці кахлі всі відпадали. 3 800 000 гривень із міського бюджету виділила влада, аби зробити цей садочок не лише красивим, а й комфортним та енергоощадним. На пол положено ОСБ, везде знаходяться повністю по полу труби протягнуті, тобто поли з утепленням, щоб діти могли нормально гратися, щоб ніхто не застудився. Капітальний ремонт роблять і в тій частині садочка, яку звільнили від орендарів. 1 вересня тут додатково приймуть 60 дітлахів. Київська міська влада вперше робить таку комплексну програму по відновленню дитячих садків у місті Київ. До цього це ніхто не робив. Що ми маємо на увазі? Це те, що ми розриваємо договори оренди. Те, що ми сьогодні реконструюємо старі дитсадки занедбані. Це те, що ми створюємо додаткові групи. Виділила столична влада і гроші на реконструкцію садочка номер 585. Тут роблять новий дах. Проєктно-кошторисну документацію підготували ще 2012 року. 2 роки чекали фінансування. Тільки з приходом
команди Кличка були виділені перші кошти у розмірі 4 мільйонів гривень. І на сьогодні ми бачимо, роботи тривають, але ще дуже багато у нас попереду. За два роки матеріали та послуги значно здорожчали, тож столиці доведеться вишукувати додаткові кошти. А вести в експлуатацію садок на 220 місць зможуть хіба що наступного року. Загалом на ремонти та будівництво нових закладів освіти місто виділило цьогоріч 280 мільйонів гривень. Вже цієї осені вихованці зустріне новенька школа у Дніпровському районі, а на Дарниці та Солом'янці запрацює по ще одному садочку. Світлана Жайворонок, Денис Кладов, телеканал «Київ». У консультативно-діагностичному центрі Деснянського району з'явився новий мамограф. Безкоштовно проводити діагностику на сучасному цифровому приладі зможуть усім жінкам, які потребують такого обстеження. Попередження та вчасне виявлення онкозахворювань – запорука вдалого лікування, кажуть медики. Тепер швидке, зручне, а головне – якісне обстеження молочних залоз зможуть пройти жінки Деснянського району. Новий сучасний мамограф в цьому консультативно-діагностичному центрі з'явився вперше. Зараз дуже актуальне це питання в зв'язку з тим, що дуже багато йде патологій молочної залози. У нас в районі проживає порядка 8,5 тисяч чорнобильців. У нас дуже багато жінок, як ви знаєте, то спальний район, і які потребують це дослідження. На придбання та встановлення такого рентгенівського приладу зі столичного бюджету витратили 1 300 000 гривень. Мер Києва Віталій Кличко зазначив, новий мамограф вітчизняного виробництва відповідає усім сучасним вимогам, якісний та ще й дешевший в обслуговуванні. Мамограф дає можливість одразу ж отримати дослідження, не потрібно чекати, можна отримати дослідження не на пленку, на компакт-диск записати, або розпечатати на принтері фотографії, необхідні для діагностики заболівання. Це обладнання в першу чергу потрібно для профілактики. Воно на лікування ніяк не впливає, але воно впливає на ранню діагностику, на раннє виявлення цієї хвороби. Тому це шанс для киянок зберегти своє здоров'я. Особливо радіють новому обладнанню відвідувачки діагностичного центру. Адже раніше проходити подібні обстеження жінкам доводилося в інших медзакладах міста. Було на Закревського. А туди ми їздили, один день записувалися, другий день їхали, третій день вже йшли. А тут нам зручно, всім жінкам. Жінок у нас тут багато. Дуже потрібен, дуже. Це необхідно, тим паче, якщо не в кожному районі він є. А люди потребують цьому. Буду знати, тепер буду звертатись сюди. Загалом у Деснянському районі мешкають близько 90 тисяч жінок, які потребують такого обстеження. Обратився зараз до руководства поліклініки, для того, щоб розглянули можливість обслідування при необхідних нагрузках в 3 зміни обслідування. Ну, грубо говоря, з 8 утра і до 8-9 часов вечора. Для цього ми знайдемо всі можливості, для того, щоб всі нуждающиеся в такому обслідуванні мали можливість отримати необхідну медицинську допомогу. Пройти діагностику на сучасному мамографі зможуть усі відвідувачки медзакладу безкоштовно. Олександра Розторожна, Євгеній Тур, телеканал «Київ». Фінансування пологових будинків в столиці майже однакове, а умови надання послуг породіллям різні. Такий висновок зробив заступник голови КМДА Михайло Радуцький під час інспектування закладів. В чому причина – далі в сюжеті. 5-й пологовий будинок. Ще на подвір'ї увагу привертають новенькі котли для альтернативного опалення. Головний лікар пояснює, вони працюють на тирсі, і їх встановлення значно здешевить тепло у лікарні. Це найостанній котел, пілетний котел, який ми будемо обеспечены теплом всегда. И какую температуру надо будет выставлять, мы уже сами будем. И самое главное, экономия в половину меньше. Экономлять тут и на кисні. Балони наповнюють у власні новенькі кисневі станції. Мы вырабатываем сами для себя кислород. В половину меньше денег. Мало того, еще надо и отдаем другим роддомам и больницам, которые просят у нас. Заряжаем им баллонные кислороды за спасибо. Осучаснення лікарні тут роблять власним коштом. Це, я так розумію, з тих платних услуг, які оказує роддом. Я правильно розумію? Тобто не в карман врачі забирають і главврачі, а вкладають. Я правильно вас услышав? Дуже правильно. За ці гроші створюють і європейські умови для породіль. Це єдиний пологовий будинок, де просто у приймальні розташували операційну, де готові за 3 хвилини допомогти тяжким пацієнткам. Ні в одному роддомі немає операційної в прийомному відділенні, де одразу ж оказується допомога. Роди приймати,
операция, сразу же... Нормальный европейский стандарт, так должно быть, это не ноу-хау. У самих пологових залах все за світовими стандартами. Є навіть боксерські груші для зняття стресу під час переймів. По просьбі жінки говорили, що вам дати. Вони говорять, Михайло Васильович, коли схватки, треба щось виходити. І от люди стучать. 80% жінки стоїть, вона кричить і бам, бам, бам. Так. Після пологові кімнати є і безкоштовні, і платні. Однак всі вони з душами, туалетами розраховані і на відвідувачів породіль. Гаряча вода, все є, все хорошо. Да, у нас все абсолютно є, можете посмотреть, нас кормять. Нас осматривають, нас на кнопку нажимаєш, приходять, то есть нас все хорошо. А це пологовий будинок номер 3. Вже біля входу насторожує оголошення про дозвіл відвідування породіль лише протягом 2 годин. Якщо жінка родила, то чому щастя не устроїть її сім'ї? Чому іменно з 8 до 10? От я не розумію це. А чому не круглосуточно? Родом працює круглосуточно, чому дозволено по будням? Саме приміщення потребує ремонту. Головний лікар запевняє, намагаються робити як можуть. Фінансування не дозволяє осучаснити лікарню. Навіть столи в операційній застарілі, хоча з честю виконують свої функції. Старий стал дом достали. Да, ну, в прошлом году их восстановили, хоть обрать сделали, но не работающие. Ну, я вам так скажу, за последние 10 лет по господставкам в этот родильный дом нашло оборудование, это 2 наркозных аппарата и 1 QVS, больше ничего нет. Навіть у цих умовах тут надають всю необхідну допомогу, наголошує головний лікар. Однак зовні все тут нагадує радянські часи. Михайло Радуцький каже, комфорт можна зробити за рахунок благодійних внесків, які тут також є, як і в 5-му пологовому. Однак цими грішми розпоряджається не головний лікар, а благодійний фонд. Тут неправильне використання бюджетних коштів, непрозоре, незрозуміле використання коштів благодійного фонду. Якийсь тут благодійний фонд знаходиться. Навіщо, коли є бухгалтерія лікарні? Коли ця лікарня має право офіційно за законом отримувати гроші на спецрахунок лікарні і витрачати їх на заробітну платню, на ліки, на ремонт той самий. Навіщо тут має бути благодійний фонд? Головний лікар має бути перш за все менеджером, який знає, як з користю для закладу витратити кожну копійку, як бюджетну, так і благодійну. Місто Київ за ініціативою мера, Київська рада проголосувала, якщо раніше 50% від грошей зі спецрахунку, який заробляла лікарня, віддавалися в міський бюджет, то сьогодні 70% вже залишається в лікарні, а 30% міський бюджет, до кінця року 100% залишається. Але і вимоги до головних лікарів мають бути жорсткішими. Ті, хто не зможе по-господарськи розпоряджатися грошима, змінять на інших, хто зможе проявити себе справжнім менеджером. Світлана Жернок, Юрій Росохай, телеканал Київ. Віражі на автівках, трюки на мотоциклах та проїзд військової техніки. На Хрещатику відбулось роуд-шоу. Під час змагань провели конкурс на Кубок Києва зі слалому. Детальніше про все це в сюжеті наших журналістів. Вони приїхали з Америки у жалюгідному стані, з ржавою бронею, проблемною коробкою передач та без кулеметів. В Україні за техніку взялися волонтери. За кілька місяців вилікували старенькі автівки. Залишилося замінити гуму на колесах. Волонтери купують машини за кордоном за власний кошт і власним же коштом купують метал і роблять такі штурмові бойові машини для військових. Зараз, на сьогоднішній день, от ми збираємо тут на резину, тому що машина не може уїхати на війну. Іноземні військові машини – найбільша забавка для малечі. Дітвора, немов комашня, обсіла автомобілі, осідлав техніку і Даня. Хлопчині тільки 6, втім, уже хоче кермувати армійським позашляховиком. Я тепер зрозумів, що треба захищати свою рідну країну. І я від кожних днів тепер буду солдатом і почну завжди захищати нашу країну. Що би там не було. Деякі діти уже за кермом. Наприклад, ці віражі на картинг-машинах влаштували наймолодші гонщики. Естафету приймають мотоциклісти. На Хрещатику вони показують яскраве екстремальне шоу. Які емоції важливі? Їх не можна передати. Красиво було. Дуже гарно. Нам дуже подобається. Дуже. Автомобільний спорт і мотоцикли теж граються. Не менш видовищне змагання зі слалому. Учасники мають найгучніше пробоксувати дистанцію.
Екіпаж, який залишить найбільше гуми на дорозі, водночас не відхилиться від маршруту, стане переможцем. Це роуд-шоу, таке легеньке, це показовий виступ. Але Кубок Києва зі слаломи, то саме таке аматорське професійне змагання. По класам машини діляться, всі отримують якісь щирі подяки. Катаємося вже дуже давно, як би года три вже так точно катаємося. В перший раз в центрі, ще ніколи боком не валив. Надо ж когда-то попробовать. Это только эмоции, только ощущение там, победы там, над собой, над машиной, над трассой, может быть, над соперником, если удастся. Эмоций очень много. Богдан Бурліненко, Євген Тур, телеканал Київ. І це все, про що ми хотіли розповісти сьогодні, як розвиватимуться події наступного тижня. Традиційно покажуть столичні телевізійні новини. А я бажаю все найкращого і бувайте здорові.